А ви знали, що той карась, якого ми всі звикли ловити і називати карасем, не справжній? Ось справжній. Карась звичайний. Або як ще його називають, золотий карась. Походження золотого карася відносить до періоду палеогену. А це, на хвилиночку, було більше, ніж 20 мільйонів років тому. І ця риба вважається однією з найстарших жителів водою, яка рахується диким предком таких риб, як сріблястий карась, короб та товстолоб. Але якщо ви рибалка, то ви помітили, що її досить мало, і з кожним роком становиться все менше. А в таких областях, як оці, вилов цієї риби взагалі заборонений. Так в чому ж справа? Давайте розбиратись. Причина досить банальна. У всьому винен молодший брат, який почав завойовувати більше екваторіальних вод для свого проживання. Раніше всі прісноводні водойми були рівномірно заселені цією рибою. Був карась, який є корінним. Це золотий карась, який плавав в європейській частині і не відчував, що його пригнічують. Але після Другої світової війни в 40-х-50-х роках Радянським Союзом були проведені крупномасштабні роботи по відновленню рибних ресурсів. І тут з'явився він, іммігрант із Китаю, сріблястий карась. Вчені виділяють декілька причин, як цьому самому емігранту вдалося засунути на другий план абориген. І перша – це висока адаптивність сріблястого карася. Золотий полюбляє заболочені місця невеликих річок, а таких місць залишається все менше. Натомість з'явилися штучні водойми, які прийшлись до вподоби сріблястому карасю. Друга – це різниця харчування двох риб. Раціон золотого карася переважно складається із мотиля та личин, коли сріблястий на цьому не зупиняється. І якщо йому буде не вистачати білка, то він з легкістю може перейти на водорослі чи планктон. Той час, коли золотий буде зупинятися в рості, коли його меню буде вичерпано. Ну і третя, сама головніша і найцікавіша причина полягає в тому, що у сріблястого карася існують два підвиди з різними механізмами розмноження. Перший вживається золотим, інший же його знищує. У першому підвиді частіше трапляються самки, а самці зі слабо розвиненою молоком зустрічаються досить рідко. Запліднити ікру їм допомагають риби так звані родичі, такі як короб, плітка або лінь. Але наступне покоління не унаслідує ознак самців, і на світ з'являються тільки самки. Даний вид зветься триплоїд і не несе загрозу для золотого карася і може з ним вживатися на одній водній акваторії, даючи невелике потомство. Другий же вид зветься диплоїд. Їх механізм розмноження звичайний, і таким чином виникає попутне запліднення ікри золотого карася. При такому розкладі сріблястий карась нарощує швидкими темпами свою популяцію, пригнічуючи золотого. В результаті перше потомство отримує змішані ознаки, а у наступних зовсім зникає спадковість конкурента.